Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі отці, дорогі чудиякони, семінаристи, дорогі брати і сестри, сьогодні Господь нам через євангельське читання дає слухання ще одної притчі. Притчі про багача і Лазаря. Іншими словами, про багача і бідного. Або ще краще сказати про багатіїв і про бідних. Це дуже нам близьке, бо справді наше суспільство складається з багачів і з бідних. І це торкається кожного з нас в той чи інший спосіб. Кажуть фінансові рейтинги, що 10% людей на землі володіє статками 90% цілого світу, а 90% володіє лише 10% всіх багатств світу. Це не просто цифри і статистика, але за кожною цією статистикою стоїть людський біль, стоїть людський плач, стоїть смерть, стоїть страждання. І Господь, саме щоб цьому запобігати, говорить цю притчу, щоб нас, живих, які зараз живемо, навчити чогось доброго, навчити, як ми маємо жити і поводитися. Ці притчі, які ми чуємо, маємо трьох дійових осіб. Це є багач, який виглядає на наш світський спосіб успішною людиною. Має багатство, має хату, яка є добре забезпечена, загороджена, має добру браму. Все, здається, життя вдалося. Але воно вдалося лише до певної пори, поки не прийде його смерть. Маємо мовчазного бідного, який справді в цій притчі не промовляє жодного слова. Лише говориться про його страждання мовчазні, а потім говориться про те, що він переходить на лоно Авраама. Немовби не помирає, але переходить з цього життя через свої страждання, переходить вічну радість. І маємо Авраама. Авраама, який вже немовби є померлим, як знаємо, Старого Завіту, але він тут є живим, бо в Бозі немає померлих, всі є живі. І він, властиво, в цій притчі уособлює дійсність Бога Отця. Він показує те, яким є майбутнє, те, що є правдиве. Бо те, в чому ми живемо тут в світі, дуже часто наш погляд є правдивим. Але з перспективи вічності це все є марне. Ми знаємо з нашого життя, коли люди помирають, відходять в цей світ, з цього світу, то з собою не беруть нічого матеріального. Все, що їм є призначене, це є гріб і 2 квадратних метри на цвинтарі. Це є все, що бере з собою людина в цьому світі. Всі багатства, рахунки, одяг, все залишає комусь іншому. Хтось це успадковує. Колись Олександр Македонський, який був славним імператором і помер 33 роки, завоювавши майже пів світу, дав такий запит, щоб його ховали в труні, з якої є висунуті 2 руки, щоб всі люди бачили, що він нічого з собою не взяв на той світ. Але ми, люди віруючі, християни, знаємо щось інакше. Так, ми не беремо з собою грошей, не беремо багатства, золота, але беремо з собою добрі діла. І саме про це нам говорить сьогодні Господь в цій притчі. Цей багатий чоловік справді не має імені, бо уособлює багатьох. Сьогодні можемо назвати цього багача Андрієм, Миколою, Іриною, Оксаною чи Марією. Кожен з нас може поставити своє ім'я біля цього багача. Бо багач – це є не лише той, хто має великі мільйони, мільярди, але багачем є кожен з нас. Бо кожен з нас має якісь певні фінансові статки, має певне майно. І, напевно, скажемо, ну, ми живемо краще, ніж оці не раз бідаки. Хоч і не живемо так добре, як живуть олігархи. І в цьому моменті, коли ми уособлюємося з цим багачем,
ми маємо два варіанти життя. Перший варіант, який я представлений саме в цій притчі, коли багач, кожного дня проходивши попри цього бідного, заходячи до своєї міцної брами, заходячи до своєї теплої оселі, не бачив біля своєї брами нікого. Та каже притча, що він не робив йому нічого злого, але він справді його ніколи не бачив. Він не дав йому ні доброго слова, не дав йому ні миски зупи, чи те, що падло з його столу. І тим самим багач немовби закрився від цього бідака. Він каже, це його світ. Нехай він там живе в своїй бідності, в своїй невдачі, а я добився великого, багатого. Може, навіть добився тому, що я є сином Авраама. Бо, як знаємо, потім, після смерті, він звертається до Авраама, каже, отче Аврааме. Він був переконаний в своєму багатстві, що він є благословений Богом, що він живе Божим законом, що він є доброю людиною. Але як бачимо, його самознання про себе, самохвальба була надто егоїстичною і надто неправдивою. Натомість Лазар, мовчазний Лазар, має це ім'я Лазар. І це ім'я Лазар означає «Бог допомагає». Ми, напевно, скажемо, як же ж Бог допомагає, якщо цей бідак в такій бідності жив все своє життя? В струпах, в недоїданні. Але насправді Бог не допомагає самому Лазару, але Бог через Лазаря допомагає цим багатим спастися. Щоб ці багачі, простягаючи руку свою до цього бідного, отримали руку Божої допомоги, отримали руку Божого спасіння. Бо як знаємо, що Лазар не потребував до кінця допомоги, бо він через своє життя і страждання дійшов на лоно Авраама. Він був спасений ще за життя. Лише прийшов певний час його життєвої кончини, щоб перейти в цю вічну радість. Натомість цей багач, який споглядав і не бачив цього Лазаря, він втратив цю Божу допомогу, цю Божу руку, якою Бог хотів його спасти. Ці два світи, багаті і бідні, справді живуть поруч. Все, що їх розділяє, це є паркан і брама. І як каже потім отець Авраам до цього багача, каже, між нами і вами є велика прірва, яку не можемо перейти. Але думаємо, наскільки ця прірва є велика, якщо так легко вони могли між собою спілкуватися, що чули голос один іншого. Але насправді це була прірва, яку він міг подолати через відкриття своєї брами. Коли цей багач би відкрив свою браму, він би зробив цей місток до цього бідного. І тим самим би впустив його в свій дім. Дав йому ті дрібні матеріальні речі, але натомість би успадкував велике багатство. Багатство спасіння власної душі. Насправді, смерть є тою справедливістю в цьому світі, яка врівнює всіх. Бо як співають на похороні наші стихири, кажуть, що немає ні багача, ні бідного вже в тому світі. Ні царя, ні воїна. Всі стоїмо перед Господом з нашою душею і з нашими руками, в яких приносимо ці певні скарби, які ми здобули за життя. Ці добрі справи, які ми маємо. І як чуємо, що вже будучи в стражданнях, в пеклі, де перебуває багач, він каже до Авраама, отче, хай прийде до мене цей Лазар. Він його побачив вперше за ціле своє життя. Він його не бачив все своє життя біля своєї брами. А на лоні Авраама він його побачив і каже, нехай він прийде і вмочить палець в воду і промочить мої уста, бо я не можу витримати цієї пекельної муки. Але отець Авраам каже, твоє спасіння було не в цій воді, не в цьому пальці прохолоди. Твоє спасіння було в самому Лазарі, який був біля твоїх воріт. Ти свій шанс втратив. Тепер заслужив те, що заслужив. І несе гідно своє покарання. Багач бачить, що справді його справа є дуже прикра вже, що він не має спасіння, але він знає, що його брати живуть так само, як він жив. Бо були переконані, що це є правильний шлях.
і каже, нехай він прийде до мене, до твоєї родини, до моїх братів і скаже їм, щоб вони навернулися. Але Господь каже, все це, що вони мають почути про навернення, вже є сказане. І сказане є в Святому Письмі, сказане через Мойсея, через пророків. Але не слухають цього. Бо вони тільки слухають своє «я». Своє «я», яке їм диктує певний спосіб життя, спосіб споживацтва, спосіб будови своєї особи, життя самим собою. І саме в цьому житті, каже, вони мають зачерствіле серце. Щоб почути це Боже Слово, треба мати серце відкрите. Треба відкрити брами свого серця, щоб побачити цього бідака. Цей Лазар саме є ключем до читання Божого Слова, до пізнання Божого Слова. І в цьому Лазарі відкривається те, що Господь говорить в іншому місці, в іншій притчі. Каже, я голодував, ви мені не дали їсти. Я був спраглий, ви не напоїли. Я був нагий, ви не зодягнули. Я був в тюрмі чи в лікарні, ви не провідали. Це ті діла милосердя, які ми чуємо в неділю місопусну для тих, хто були засуджені до пекла. Тих, що були засуджені на вічне засудження. Тому що вони, бачачи свого ближнього, не бачили його. І сьогодні, коли ми знову ж таки читаємо Боже Слово, читаємо через ключ Лазаря, розуміємо, що в Лазарі є спасіння. І цим Лазарем є найперший наш ближній, якого ми бачимо в нашому світі. Напевно, багато від нас і людей, які є в більшій потребі. Але не лише в потребі матеріальній, не лише в потребі куска хліба чи чергової куртки на зиму. Але зараз є дуже багато людей, які потребують підтримки духовної і моральної. Багато людей потребує в своїй самотності просто з кимось поспілкуватися. Тому сьогодні, коли слухаємо цей заклик Божого Євангелія, пам'ятаємо, що є біля нас багато людей, багато Лазарів 2023 року, які чекають на нас. Не закриваємо свої ворота перед ними, бо коли ми закриємо свої ворота в нашому спокої, в нашому достатку, може в такому мінімальному, але достатньому для нас, ми можемо втратити свою душу. Коли ми говоримо про Лазаря, то Лазар особлює собі не тільки ближнього, а Лазар особлює собі самого Христа. Бо Христос є той, хто прийняв на себе рани цілого світу, всіх гріхів, і поніс їх на хрест. Лазар є тим, хто приймає наші болі, наші зранення, наші турботи. І як знаємо, що дуже часто цей Христос стає непоміченим. Бо так було його за життя. Коли Христа не прийняли, проганяли не раз своїх поселень, а в кінці засудили і вбили його. Тому сьогодні, коли до нас приходить Христос через того бідного, потребуючого, не проганяємо Христа від нас. Приймаємо його в наше життя, допомагаємо йому, щоб коли прийде слушний час, ми отримали цю правдиву нагороду. Сьогодні ми вийдемо з храму, підемо до наших домів, напевно, будемо зустрічати багато людей по дорозі. В метро, в транспорті, на дорогах. Може, нас хтось просто напише чи зателефонує. Ми їм побачити в цих людях потребуючого Лазаря. Може, не обдертого, не в струпах, але не раз справді душа тих людей є обдерта, є покалічена, є зранена. І потребує чи нашої молитви, чи нашої підтримки, чи нашого доброго слова. Але нараз потребує також і наші кілька гривень, щоб підтримати цю людину, дати їй на хліб і на щось інше. Сьогодні, коли ми дивимося наше українське суспільство, то бачимо знову ж таки ці дві протилежні реальності. Багаті і бідні. Бачимо людей, які в новинах скандально святкують своє життя, тратять мільйони. Але чуємо також багато добрих новин про наших звичайних, простих людей, які не мають свого імені, але які дають своїх 200-500 гривень на
чергову каску для воїнів, на протезування, на дрони для того, щоб допомогти нашим військовим, для того, щоб справді наші військові мали як гідно захищати нашу державу. Тому сьогодні бачимо, що світ не змінився впродовж 2000 років. Ця притча, яка була актуальною тоді, така й сама актуальна сьогодні. Різниця тільки в тому, яка буде наша відповідь. Бо ця притча тоді стосувалася сучасників Ісуса, які її чули, але не стосувалася тих, хто її не чув, бо вони не могли взагалі її почути. Сьогодні ми чуємо цю притчу і можемо робити певні висновки. Саме для того її Господь говорить. Але, напевно, і цього є для нас замало. Бо ми чуємо цю притчу, можемо спастися, можемо гідно поводити своє життя. Але як багато людей зараз, які не чують Божого Слова, які думають, що вони живуть добрим життям, і що навіть не ходячи до церкви, вони колись спадкують вічне життя на лоні Авраама. Бо вони є хрещені, вони нічого поганого не роблять, не вбивають, не крадуть. Але на цьому є також і наша місія цю притчу нести далі. Сказати до своїх рідних, знайомих, близьких, які є далеко зараз від церкви, які живуть в помилці цього світу, живуть в ідеології, що саме вони є господарями цього світу і свого життя. Несімо їм новину, що є ще інша дійсність. Дійсність, яка може до них прийти несподівано після смерті. І ми, напевно, з любов'ю до своїх братів і сестер, так подібно, як цей багач, маємо сказати, брати і сестру, своє життя зміни. Будьте іншими, бо життя є дуже коротке. Але щоб ми справді могли гідно перейти в цю вічність, бути приготовані до неї, маємо жити милосердним способом життя. Тому сьогодні молімося, щоб наше серце було і наші очі відкриті на лазарі 23-го року. Щоб ми вміли їх побачити в потребі, навіть тоді, коли цього не є дуже очевидно видно. Щоб Господь саме через них, через цих лазарів, допомагав нам спастися, простягав нам руку допомоги. Аби ми, щоб вміли відкрити брами свого серця і цю руку допомоги прийняти. Хай Господь благословить кожного з нас і дарує це справді мудрість життя, мудрість Божу в нашому житті, щоб, пізнавши Божу волю щодо нас, могли спасти своє життя. Амінь.